Пане губернаторе, шановний Сергію, від редакції новини Роторі прийми найщиріші вітання із набуттям повноважень губернатора. Щиросердно бажаємо натхнення та наснаги, підтримки однодумців та дружньої співучасті навколишніх. Бажаємо здійснення запланованого та справдження омріяного. Твій роторійський досвід надихає на звершення, а невгамовна діяльність не лишає місця байдужості. Бажаємо непохитного успіху та невпинного зростання роторійської спільноти дистрикту. Нехай ще активніше примножуються добрі справи. Команда редакції новини Роторі завжди готова підтримати твої ініціативи натхненна твоєю діяльністю. Надихай завжди!